Що буде, якщо ФОП перевищить ліміт? Насправді у ФОПа дуже багато лімітів. Ліміт доходу, ліміт фінансового моніторингу, ліміт доходу, який можна отримувати для того, щоб не мати проблем з перевірками, і багато інших лімітів, про які ви могли навіть не догадуватися. В цьому ролику якраз обговоримо повністю всі ліміти і обговоримо порядок дій, що робити, якщо ви ці ліміти перевищили, але про це вже буде ближче до кінця відео, тому додивляйтесь до кінця, щоб все дізнатись. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Для того, щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Почнемо із найзагальніших лімітів, які існують як для ФОПів на загальній системі оподаткування, так і для ФОПів на спрощеній системі оподаткування. Я говорю про ліміти річного обороту. ФОП на загальній системі оподаткування насправді не має ліміту річного обороту. Це означає, що такий ФОП може заробити і 10 мільйонів, а може і 100 мільйонів, і це повністю окей. Але є так званий проміжний ліміт, коли потрібно реєструватися платником ПДВ. Зокрема, якщо ФОП протягом останніх 12 календарних місяців перевищив 1 мільйон обороту, відповідно такий ФОП має стати платником ПДВ. При цьому облік цього 1 мільйону обороту ФОПа-загальника рахується протягом 12 останніх календарних місяців, а не з початку року до кінця року. Наприклад, якщо у вас був дохід в жовтні, листопаді, грудні, тобто в кінці року 900 тисяч, і вже в січні місяці нового року ви заробили ще 200 тисяч. 900 тисяч плюс 200 тисяч – це вже 1 100 000. І це буде вважатися, що ви перевищили 1 мільйон обороту і мусите реєструватися платником ПДВ, оскільки з 1 січня ліміт для загальника не обнулився. Для єдинників такого ліміту в плані ПДВ немає. Але для єдинників, звичайно, що є свої ліміти. Якщо ви ФОП-загальник і перевищили цей ліміт і не зареєструвалися самостійно платником ПДВ, а ви зобов'язані самостійно слідкувати, чи перевищите ви цей 1 мільйон обороту, чи не перевищите, то відповідно, коли податково виявить у вас цю проблему, вона вас заднім числом зареєструє платником ПДВ, і вам потрібно все одно буде це ПДВ доплатити, і більше того, на те ПДВ, яке ви заплатили, не буде нарахований податковий кредит. Тобто компенсувати витратами це ПДВ буде неможливо. Тепер переходимо до єдинників. ФОП на першій групі має право заробити не більше ніж 167 мінімальних заробітних плат за цілий рік. Станом на 2022 рік це є 1 мільйон 85 тисяч 500 гривень. Крім того, на першій групі спрощеної системи оподаткування ФОП не має право наймати найману працю. Ні одного працівника не можна найняти. Це заборонено. ФОП на другій групі має право заробити 834 мінімальні заробітні плати, і на момент 2022 року це є 5 мільйонів 481 тисячі гривень за цілий календарний рік. ФОП на другій групі вже може найняти до 10 найманих працівників, але восьма особа, яку наймає такий ФОП, має бути особа з інвалідністю. ФОП на третій групі має певну специфіку. Слідкуйте за думкою. Якщо ви платите 3% або 5% єдиного податку, ваш ліміт 1167 мінімальних заробітних плат у 2022 році, це є 7 мільйонів 585 тисяч гривень. Але якщо ви платите 2%, то ви є спецгрупою і у вас немає жодного ліміту обороту. Звичайно, що це не означає, що ви можете заробити там 100 мільйонів чи 150. Є певні здорові ліміти, про які ми поговоримо пізніше. А тепер давайте поговоримо про наслідки. Що буде, якщо ви перевищили вказані мною ліміти? В першу чергу, що до вас зможуть застосувати, це порахувати податок в розмірі 15% на всю суму, яку ви перевищили. Але 15% нараховується до кінця кварталу, тому що з наступного кварталу ви були б зобов'язані перейти або на старшу групу, наприклад, з першої на другу, з другої на третю, з третьої на загальну систему, або просто зразу перейти на загальну систему. Якщо ви цього не зробили самостійно, то після тих 15%, які вам нарахували до кінця кварталу, вас перекинуть на загальну систему оподаткування і далі будуть нараховувати податки, так як в загальній системі оподаткування, на секундочку нагадаю, там 41,5% з чистого доходу, тобто оборот мінус витрати, і, власне, на цей чистий дохід 41,5%, а якщо, знову ж таки, ваш оборот понад 1 мільйон гривень, то з цього ще й треба платити ПДВ. Також є ще один дуже важливий момент. Якщо ви перейшли на 2%, наприклад, з другої або з третьої групи, і, будучи на 2% єдиного податку, ви перевищили свій попередній ліміт обороту на другій чи на третій групі, то в цьому році ви можете продовжувати бути на 2%, як і були, але повернутися назад на другу чи третю групу в цьому році
році, ви вже не зможете. Це можна буде зробити тільки з наступного календарного року. Також, якщо ви ФОП-єдинник і здаєте нерухомість в оренду, у вас теж є ліміти. Для житлової площі максимум дозволено здавати 400 квадратних метрів, для комерційної площі максимум дозволено здавати 900 квадратних метрів. Якщо ви здаєте більше, вас позбавлять спрощеної системи оподаткування, переведуть на загальну. Зверну увагу, якщо ви хочете здавати більше квадратних метрів, досить доцільно роздумати про реєстрацію юридичної особи теж єдинника. Там, в принципі, податки майже ті самі, але лімітів площ немає. Давайте тепер трішки згадаємо про наші улюблені касові апарати. Ми всі добре знаємо, що завжди був певний ліміт обороту, який дозволяв не ставити касовий апарат. Наприклад, у 2020 році до 1 мільйона обороту ФОП міг спокійно працювати без каси. У 2021 році ФОП міг працювати до 1 мільйону 320 тисяч без каси. В 2022 році, з початку року, вже обов'язково всім потрібно було ставити касовий апарат, але до 24 лютого, бо далі, на жаль, почалася війна, яку ми вже, сподіваюсь, пошвидше виграємо. Так от, справа в тому, що з 24 лютого діє спеціальна норма закону про касовий апарат, згідно якої ви можете використовувати весь ліміт обороту ФОПа і не використовувати касовий апарат. І це буде повністю законно. Немає якогось там обороту мільйон, півтора, два, який вам можна використовувати без каси. Можна повністю використовувати весь ліміт ФОПа і не ставити касовий апарат. Я про це детальніше розповідав в своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Тепер ми мусимо рухатися до лімітів фінансового моніторингу, і вони теж, на жаль, є навіть до ФОПа. Банки поступають досить просто. У вас є певний ФОП, наприклад, третьої групи, вони ваш річний ліміт обороту ділять на 12, і відповідно саме таку суму дозволяють вам заробляти в місяць. Ну, ФОП в нас має 7,5 мільйонів обороту, це стосується будь-якого ФОПа на третій групі, і відповідно, якщо поділити на 12, це приблизно 630 тисяч в місяць. Відповідно, до 630 тисяч в місяць, скоріш за все, вас банк нічого не буде питатись. Ви можете спокійно заробляти до 630 тисяч в місяць і не пред'являти ніяких документів. Якщо у вас буде оборот вище, то, звичайно, що, скоріш за все, вас банк попросить договори з клієнтами, скільки у вас працівників, чим ви займаєтесь, документи про освіту, і загалом потрібно буде пройти так званий compliance, перевірку свого бізнесу на доброчесність. Якщо ви її пройдете, то, відповідно, можна буде заробляти і більше, ніж ці ліміти в місяць. Але якщо ви її не пройдете, то вам можуть зменшити ліміт суттєво. Наприклад, сказати, ось вам 300 тисяч в місяць, більше не можна. Знову ж таки, як це обійти? Використовувати рахунки в інших банках або мати повністю всі документи. На щастя, ФОПу можна мати, до речі, рахунок в декількох банках одночасно і потім по всіх рахунках підсумовувати загальну суму в звіт і таким чином подавати звіт. Так само, до речі, проблеми з фінансовим моніторингом можуть бути в Новій Пошті. Якщо ви є ФОПом, зареєструвалися на Новій Пошті, підписали з ним договір, вам дозволено за місяць провести 1 200 000. Провели більше, вас будуть питатися, що у вас за бізнес такий. Документи, первинка, договори, звідки клієнти, чим займаєтесь і все навколо того. Не хочете цього проходити? Відповідно, старайтесь дотримувати свій оборот не більше, ніж 1 200 000 в місяць на одному ФОПі. Відповідно, як ви бачите, є багато лімітів, які не тільки є загальні з закону, а це і Нова Пошта, і фінансовий моніторинг, і можливі перевірки, і касовий апарат, і цього всього потрібно вміти дотримуватись. Але звичайно, що деколи буває таке, що ліміти не вгледіли. По різній причині. Найпростіший варіант, звичайно, що уникнути проблем з лімітами, превентивно себе захистити, і ви вже, до речі, це робите, оскільки додивилися до цього моменту ролик, відповідно будете в курсі, що не можна перевищувати. Знову ж таки, якщо ви вже в кінці року відкрили виписку з банку і бачите, що ви перевищили ліміт, рік закінчився, треба подавати звіт, тоді у вас є інші, звичайно, що варіанти, які вже менш безпечніші, ну, але що робити? Треба якось виходити з цієї ситуації. Найбільш очевидні варіанти, звичайно, що є наступні. По-перше, це повернути якийсь платіж за заявою вашого клієнта. По-друге, це повернути якісь авансові платежі. По-третє, це скористатися так званим агентським договором заднім числом, коли ви можете, наприклад, врахувати в оборот не всю суму коштів, яку ви отримали, а тільки певний відсоток винагороди за агентським договором. Наприклад, отримали 100 гривень, а згідно агентського договору ваш чистий прибуток тільки 10%, тобто 10 гривень. І оборот в звіті буде відображатися не 100 гривень, а 10, якщо у вас є агентський договір. Насправді, варіантів є багато, і вони залежать від того, яка у вас ситуація. Тому потрібно персонально переглядати. Але треба розуміти, що вони в тій чи іншій
іншій мірі будуть ризиковими. Якщо перевірка вас відбудеться, то зможуть знову ж таки такі документи і не врахувати. Також, до речі, можна пробувати ті платежі, які у вас є без призначення, проводити як поворотна фінансова допомога, повертати їх назад, таким чином теж, до речі, зменшувати ліміт обороту. Але у цьому всьому дуже важливо не підставити самого себе. В першу чергу треба розуміти, що коли ви є ФОПом, то інші ФОПи, які вам платять, і інші юридичні особи, які вам платять, вони подають звіт 4DF. По-старому він називається 1DF, і вказують суму, яку вони вам заплатили. І податкова може знати про весь ваш оборот, який ви насправді отримали, і коли ви навіть намагаєтесь в своєму звіті його приховати, все одно податкова про це буде знати, і вирішити цю ситуацію вам не вдасться, тому якщо ви вже зменшуєте оборот, робіть це грамотно. Крім того, не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, де я розповів про топ найпопулярніших помилок ФОПів, обов'язково його перегляньте, щоб не помилятися, не мати жодних проблем і бути в курсі. Це відео вам буде корисне, побачимось в наступному ролику.